Прорив греблі Каховської ГЕС – масштабна техногенна катастрофа, яка призвела до затоплення частини правого берега Херсонської області, який під контролем ЗСУ, і лівого, який перебуває під контролем російських сил. Як від води рятуються люди у підконтрольних росіянам населених пунктах? Та яка зараз там ситуація? Що насправді сталося із зоопарком Казково-Діброва у Новій Каховці? Чи насправді там загинули тварини? Який вплив матиме прорив греблі на подальше життя Херсонського та Запорізького регіонів, а також на військову ситуацію? Про це і не тільки говоримо у новому випуску програми «За межею». Щонайменше 35 населених пунктів на окупованій частині Херсонської області затопило внаслідок прориву греблі на Каховській ГЕС 6 червня. Про це розповіла призначена Росією місцева влада. Йдеться про Новокаховський міський округ, Голопристанський та Альошкінський муніципальні округи або територіальні громади, як називалося це до окупації. Величезні площі землі опинилися під водою, підтоплено тисячі будинків. Очевидці розповідають про страшну картину, по воді дрейфують тіла людей і тварин. Росія, як справжня спадкоємиця Радянського Союзу, всіма силами намагається медійно применшити масштаб техногенної катастрофи, яка виникла саме з вини Москви. Город Новая Каховка і всі города, які знаходяться ніже по течению, це і Олешки, це і Голая Пристань, це і сам Херсон, і другие населенные пункты живуть. Люди спокойно двигаются по улицам. Он только что проезжал по улицам, люди спокойно работают, автозаправки работают, некоторые магазины, работают даже предприятия. Навіть через те, що відбувається за спиною спікера, очевидно, що ситуація з підтопленням критична. Але голова окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо, повністю ігноруючи дійсність, як ні в чому не бувало, говорить про вируюче життя. До речі, на наступному схожому виступі йому все ж таки підказали хоча б закрити вікно шторами. Головне те, що люди залишились живі. Головне те, що їм буде що робити. Інтернет, як правило, таких промахів не пробачає. Мережу заполонили стебні відео, в яких автори іронізують над брехнею Сальдо. Я зараз проїхав по місту Нова Каховка, взагалі не відчувається такое присутствие большой воды. Новая Каховка и все города, которые находятся ниже по течению, это и Олешки, это и Голая Пристань, это и сам Херсон. Але якщо закрити штори, заплющити очі на проблеми чи мовчати, вони все одно нікуди не подінуться. Весь світ бачить кадри того, як діти, жінки та літні люди в окупованих Олешках, Голій Пристані та інших населених пунктах, рятуючись від води, що прибуває, сидять на дахах своїх будинків в очікуванні допомоги. Але російські адміністрації поводяться як справжні окупанти. Посиливши трагедію з затопленням лівого берега Дніпра, вони просто покинули людей на призволяще. Про це розповіли родичі постраждалих. Мій батько сидить на горищі. Він після інсульту. Був із ним зв'язок, а зараз він вимкнув телефон, щоб зберегти батарею. Мені дали контакти окупаційної адміністрації. Я намагаюся дозвонитися, вирішити, врегулювати, щоб пустили волонтерів. Дозвонитися не виходить. Усі знали про те, що Каховську ГЕС прорвало ще з самого ранку. Але вони не вжили жодних заходів, щоб організувати евакуацію. Ярослав, уродженець Олешек, у коментарі виданню «Медіазона». Це підтверджується і словами самих російських призначенців, які зранку 6 червня заявляли, що потреби в евакуації населення немає. Вода піднялась до рівня, где-то не доходя до Дніпровського проспекту, що свідчить про те, що евакуації нет пока потребности в эвакуации мирных граждан. В основному після ще осінньої евакуації з так званої 15-кілометрової зони у прибережних населених пунктах залишилися переважно маломобільні літні люди, які навряд чи оновлювали вночі стрічку телеграм-каналів і не знали про те, що сталося. З тих же Олешок можна було пішки за 2-3 години вибратися на безпечніші ділянки. Але окупанти були дуже зайняті відведенням своїх військ. Саме тому підтоплені населені пункти були закриті на в'їзд, а також на виїзд для тих, хто не мав російського паспорта, розповідають очевидці. Сьогодні я спілкувався із двома жінками, які не змогли покинути Олешки. Вони звернулися до нас. Їх не випускали з міста, бо вони не мали російських паспортів. І жодні перевізники не змогли за ними заїхати. Зараз у нас із ними немає зв'язку. Вони перестали відповідати. Іван, куратор Helping to Leave, у коментарі виданню «Медіазона».
Деяким людям змогли допомогти, але з іншого боку Дніпра. Українські військові за допомогою дронів скидали питну воду та їжу потребуючим. Тут окупантам можна подякувати лише за те, що дозволили на собі відточити майстерність скидання предметів з коптера. Більше того, одну сім'ю вдалося навіть врятувати та вивезти на інший берег до Херсона. Операція була дуже ризикованою. Російські сили ведуть обстріл будь-яких човнів та катерів у полі зору. По місцевості через сильну течію хаотично розкидало міни. Дивом, усе це закінчилося успіхом. ЗМІ показали зворушливі кадри, як врятований маленький українець зустрів того самого оператора дрону, який передав його родині воду. Не факт, що наступного разу пощастить, тому українська влада прийнялася питанням на найвищому рівні. Україна домовилася з ООН про евакуацію цивільних із окупованих територій на лівому березі. Є домовленість, що ООН негайно сформує у Запоріжжі та Херсоні групи, які будуть направлені на постраждалі окуповані території лівобережжя для надання гуманітарної допомоги та евакуації людей, забезпечуючи безпечний проїзд на окуповані території з підконтрольної уряду України території. Наразі ООН необхідно отримати дозвіл від російської сторони, і з чим можуть виникнути проблеми, адже на федеральних телеканалах звітують про успішну евакуацію людей із зони підтоплення. На місце навіть надіслали цілого першого заступника голови адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка. Станом на 9 червня окупанти заявили про вивезення із небезпечних зон 5 тисяч осіб. Їм пообіцяли матеріальну компенсацію у розмірі 10 тисяч рублів. Люди остаються людьми. Херсонці люблять свою землю, і вони не взирають на опасності. Ждуть, коли вода зійде, і вони будуть повертатися, будуть знову працювати. Мало хто, поки ніхто не проявляє активності і просьб, навіть нету об евакуації. Такий ось контраст з реальністю у російських ЗМІ. Люди на дахах просять допомоги, а Сальдо розповідає, що більше немає бажаючих евакуюватися. Але це не єдина брехня. Найбільш безпорадними перед затопленням виявилися тварини, які самостійно врятувати себе не можуть, особливо ті, які у вольєрах чи на прив'язі. Саме страшне, був затоплений парк, зоопарк, називається у нас Казкове Діброво. І не можна було животних спасти по одной простой причине, потому что оккупанты они находились до момента взрыва на самом берегу у реза воды, в окопах, в траншеях, и не было, и они не пускали ни сторожа, охранника ночью там не было, и обслуживающий персонал ночью не имел права туда зайти, только уже в светлое время суток. И поэтому, когда утром вони прийшли, зоопарк уже був затоплений. Після появи цієї інформації призначений Росією мер Нової Каховки Володимир Леонтьєв виправдався. Мовляв, тварин вивезли ще минулого року. Всі животні з Казкової Діброви були евакуйовані і перевезені. Там нікого не залишилося. Ні одного звіря. Пропагандисти повідомили, що тварин нібито вивіз власник кримського зоопарку Тайган Олег Зубков. Але на його каналі є лише відео із Каховки. Те саме він сказав і в коментарі російським ЗМІ про Каховку. А Казкова Діброва знаходилася у Новій Каховці. Це різні міста. Меру Нової Каховки дійсно потрібно було обратитися к нам, і ми б вивезли всіх животних з цього зоопарку. Но ми змогли вивезти по розпорядженню Володимира Васильовича Сальда только животных из Каховки, из со станции юных натуралистов. У нас было официальное обращение, и мы были там на берегу Днепра. Мы знали о зоопарке в Новой Каховке, о том, что там большая коллекция животных, но, к сожалению, у нас не было ни полномочий, ни обращения. К сожалению, все животные действительно там погибли. Але яка різниця? Стара, нова Каховка. Для них не має значення. Підтвердила загибель тварин також робітниця зоопарку. Работники вже в 6 були, ми ж комендантський час, і вони тільки в 6 змогли попасти на роботу. От, і вже коли вони прийшли, вода прибувала ще, ну, вже було все затоплено повністю. Валя говорила, що там трупи плавали.
плавали животные, когда она пришла уже в 6 утра. Каких она ж не будет плисть смотреть. Що вже казати про тварин, якщо навіть людей окупанти залишають наодинці зі стихійним лихом? За підрахунками російської сторони, на окупованому лівому березі внаслідок затоплення безвісти зникли щонайменше 7 людей. Реальна кількість може бути більшою, особливо дивлячись на цю злочинну бездіяльність. Тривогу викликає і той факт, що російська сторона всіляко заперечує навіть можливість негативного впливу прориву греблі на інші окуповані райони. Всіх жителів Запорізької області можу завірити в тому, що Запорізької області, жителям Запорізької області це нічим не угрожає. Коммуникация с атомной станцией у нас постоянная, и по информации специалистов и руководства атомной станции такое падение воды никак не грозит никакими последствиями для Запорожской области. Зовсім протилежне говорить законний мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, частина населених пунктів в окупованій частині Запорізької області залишиться без нормального водопостачання. Величезна кількість міст Запорізької області живилися питною водою саме з річки Дніпро і з Каховського водосховища. Так, місто Бердянськ, Маріуполь, величезна кількість селищ і об'єднаних територіальних громад, Приазовське, Якимівка і так далі, далі, всі вони живилися дніпровською водою. І тому ми маємо розуміти, що тепер води не буде. І звідки буде братися питна вода? Немає жодної відповіді наразі. Те саме говорять і екологи. Без повноцінного центрального водопостачання може залишитися значна частина населених пунктів півдня України. Буде порушена екосистема регіону, можливі навіть епідемії хвороб. Велика вода змиває все на своєму шляху – скотомогильники, кладовища, сміттєзвалища, склади з міндобривами та хімічними речовинами, нафтопродукти. У ній будуть загиблі тварини та мул водосховища. Усе це піде до лиману та Чорного моря, осяде в межах населених пунктів. Потенційно це може призвести до погіршення епідеміологічної ситуації. І якщо на підконтрольній Україні території обов'язково проводитимуть відповідну роботу, то на тимчасово окупованих Росією територіях чекати на них не доводиться, а це лише посилює загрозу епідемій. Мар'яна Гінзула, голова Комітету охорони водних ресурсів ПАЕУ. І найголовніше – порушення роботи зрошувальних систем, що наповнювалися водою з Каховського водосховища. На якийсь час ця вода заповнить їх вщерть, залє поля. А коли вона зійде, канали пересохнуть. Каховське море, що спорожніло, не зможе більше їх наповнювати. Отже, сільське господарство Херсонської та Запорізької областей під великим ударом. Наслідки підриву Каховської ГЕС важко навіть уявити. Але це вже призвело до зміни природного ландшафту на величезній території – саме там, де через Дніпро стикаються сили воюючих сторін. Як це вплине на військову обстановку, ми обговоримо з військовим експертом Денисом Поповичем. Денисе, вітаю. 80 населених пунктів на Херсонщині підтоплено, гектари землі пішли під воду. ЗСУ та окупаційним силам довелося відтягувати лінію оборони. Як це змінить ситуацію внизу від греблі? Чи все ще діставатиме ствольна артилерія до Херсону? Чи ускладнить це операції ДРГ? Чи можна взагалі тепер говорити про розгортання повноцінної наступальної операції будь-якої зі сторін? Ну, понимаете, здесь это очень сложный вопрос, чтобы на него дать однозначный ответ. Почему? Потому что, во-первых, мы сейчас не понимаем, какой будет местность, после того, как вода спадет. Это во-первых. Множество домов разрушено. Какие преграды они будут образовывать? Будут ли эти преграды расчищаться? Со стороны левого берега я сомневаюсь в том, что это будет происходить на самом деле. Насколько широким будет Днепр после того, как первоначальные последствия аварии, подрыва Каховской ГЭС пройдут, то есть разлив закончится и так далее. Пока известно только то, что российская армия, которая находилась на левом берегу Днепра и строила там укрепление, готовилась к возможному отражению наступления, форсированию Днепра со стороны Курильской армии, была сметена этим водным потоком. Все укрепления практически уничтожены. Запасы боеприпасов также были смыты водой. Мы видели подрывы мин, когда разлив только начался. То есть вот это первая корректива, которая была введена. Вторая корректива, которая была введена, это отступление, отвод российских войск на дистанцию 5-15 километров, что, в общем-то, о чем говорил наш генштаб.
Расстояние 5-15 километров, 15 километров, оно еще оставляет Херсон в поле действия ствольной артиллерии, но исключает минометные обстрелы, поскольку уже далековато, 15 километров. Если им придется отводить дальше свои силы, то, соответственно, будет снижаться вероятность обстрела ствольной артиллерии, но останется вероятность обстрела реактивной артиллерии, поскольку там, в частности, системы «Смерч» способны бить на расстоянии до 70 километров. То есть еще очень много ответов на вопросы, на которые ответить нельзя. То есть нужно подождать, какую конфигурацию примет местность после того, как схлынет вода. Каховське водосховище дрібніє, отже відстань від берега до берега скорочується. Як ця зміна може вплинути на перебіг бойових дій? Да я опять же не спешил бы с выводами. Почему? Потому что хорошо, обмельчает Каховське водохранилище, понятно, что расстояние от новых берегов будет меньше, чем ранее. Останется ил, кто знает, что содержит в себе этот ил, насколько он будет глубоким. Он может быть настолько глубоким, что в нем может тонуть танк на самом деле, да? То есть, какие тайны этот ил, бывшее дно Каховского водохранилища, какие тайны будет себя содержать? Мы этого знать с вами не можем. Поэтому, к большому сожалению, здесь тоже такой же будет ответ с моей стороны. Нужно будет просто подождать, когда большая вода сойдет, и там уже дальше смотреть на новые обстоятельства. В любом случае, если, скажем, примерить свою логику, а задача-то неблагодарная, поскольку сам по себе подрыв Каховской ГЭС был бессмысленным мероприятием, абсолютно бессмысленным, преступным и террористическим. Но, тем не менее, можно попытаться это как-то объяснить. Если попытаться это объяснить, то, очевидно, военный смысл всего этого дела заключался в том, чтобы даже несмотря на потери, которые российская армия понесла вследствие прохождения волны, что были сметены их укрепления на левом берегу Днепра, по всей видимости, тот, кто спроектировал эту катастрофу, там, или проектировал ее, там, или чем-то себе думал, он предполагал расширить русло Днепра таким образом, чтобы было максимально трудно форсировать. А если оно будет расширено, то, скажем так, преграда станет больше, тогда российская армия могла бы не просто там отвести войска подальше от расширившего русла Днепра, а каким-то образом высвободить их даже для того, чтобы перебросить их на другие участки фронта. Вот такой аспект может быть. То есть тут опять-таки нужно подождать какое-то время, чтобы понимать, ну, какую форму примет река после того, как эта волна сойдет. Денисе, дякую за відповіді. Друзі, ваші думки пишіть у коментарях. Наприклад, чому, як ви вважаєте, Росія замовчує масштаби лиха? Ставте лайк під цим відео, якщо вам сподобалося. Поширюйте випуск між своїми близькими. Це важливо, щоб про те, що відбувається в захоплених містах, дізнавалися правду. До зустрічі рівно через тиждень.